Спочатку їх хотіли купити 9, але за новою ціною грошей вистачить лише на 7. Новенькі тролейбуси для Сум досі чекають свого господаря на Волині. Аби справа зрушила з місця, треба порушити умови угоди і з бюджетного кошика виділити більші гроші за кожен транспортний засіб. Так хоче переможець тендеру. Не переживайте, вас ніхто не підставить, ми робимо все згідно чинного законодавства. Не все, запевняють юристи. Купити тролейбуси по іншій ціні можна, але на те мають бути підстави, передбачені законом. Їх, кажуть, немає. Підтвердження тому знайшли у Державному комітеті статистики. Там, попри те, що всі навкруги оголосять про підвищення долара, запевнили, саме транспортної галузі воно не торкнулося. Хліб, хлібопродукти, олія, жири, там різні товари та послуги і таке інше. Але якщо ми розглядаємо купівлю транспортних засобів, то ми повинні керуватись ось цим рядком. А там, починаючи з березня місяця, йде поступове зниження. Для того, щоб ми могли, у нас були підстави для зміни ціни у договорі, нам необхідно надати довідку з Державного комітету статистики України з засвідченою мокрою печаткою. Вони її не отримують, тому що ми бачимо зовсім іншу динаміку. Виконувати доручення мера нема дурних, каже директор електроавтотрансу. Один підпис може відправити в тюрму, бо переплачувати за тролейбуси доведеться з бюджету. Це уголовно наказуємо справи, стаття 91, пункт 5. Підписати цей договір – це піти за грати. Я злочинцем не хочу бути. Громадські активісти розцінюють таке доручення мера як початок передвиборчих перегонів, в яких йому треба підтягнути хвости невиконаних обіцянок. Адже тендерів уже відбулося 4, а тролейбусів досі нема. Мені кажется, що тут просто йде лисенька, знімає своє обов'язання, і тут більше перевішує відповідальність на господина Перчакова, щоб Перчаков прийняв таке рішення. У нас все привикли на словах, зробіть на словах, а потім ми розбираємося, йдуть судебні колізії різні. Нагадаємо, крім тендеру на закупівлю 9 тролейбусів, у Сумах провели конкурс на придбання ще 4 новеньких і 20 вживаних. Перші ластівки мали поїхати вулицями Сум на початку літа. Натомість досі жодного додаткового електричного транспортного засобу на дорогах не з'явилось. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков, на часі новини.